Майже рік, як Росія розв'язала криваву війну в Україні. Я дуже рада, що наші хлопці скоро освободять Львів від фашистів. Майже рік, як рашисти вбивають мирних українців та їх дітей, а росіяни цьому радіють. Фашистів розбити треба. Ну, это не война, это спецоперация. Я считаю, что нужно брать и Польшу, и всю Прибалтику забирать. Вперед, Россия! Путин, спасибо тебе за все! Повномасштабне вторгнення показало світові деградацію моралі російського народу. Їм обідно, що ми так шикарно живемо в цій Європі. Вони завидують нам. Хохлов надо давити, убивати, резати їх, б***ь. Господь Бог з нами, розумієте? Тому що Росію, а Росія, вона непобедима. Бойся! Ми йдемо! Гойда! З перших днів агресії кількість жертв та цинічність загарбників шокували навіть досвідчених військових. Та, схоже, неабияк тішили рідних окупантів. Мережею розліталися перехоплені розмови. Так, ти давай там. Українських баб насілуй, да, і нічого не говори, понятно? А деякі жінки були настільки інфіковані пропагандою, що не вірили синам, коли ті зізнавалися у своїх звірствах. Що ми робимо? Убиваємо гражданських дітей, блін? Ні, ви не вбиваєте гражданських дітей. Фашистів убиваєте, блін, повірте, теж. Коли труни загарбників тисячами поверталися у Мордор, думалося, нарешті матері протестуватимуть. Але ось ця жінка втратила сина, втім певна, у Путіна все йде за планом. Я так горжусь нашим президентом. Він умний, все продумує, хорошо. Він молодець, дай йому Бог здоров'я. Здавалося б, у сім'ї горе, родич загинув за міфічні цілі схибленого диктатора, але знову звучить. Ну, горжусь я братом, то, що, як ще, по ідеї, це достойний кінець солдат, що ще поділиш. Але найбільше дивують росіяни, чиї родичі потрапили до полону. Український журналіст Володимир Золкін на своєму ютуб-каналі викладає інтерв'ю з російськими військовими і часто дає змогу їм зателефонувати додому. Алло, привіт. Мама. Ты кто? Я Олег, кто? Я готова поговорить, если можно, после 9 вечера, я на работе. Байдужість, жорстокість, тупість та агресія – це типові реакції росіян на дзвінок близьких, які начебто зганьбили сім'ю, потрапивши у полон. Мало того, что Украина создала еще коронавирус, и самое, сказали, что это Китай, а у вас там этих биолабораторий сколько? А ось і відповідь на запитання, що ж буде з мозком, якщо протягом десятків років споживати кремлівську пропаганду. Її син в самому початку відео говорить їй о том, що мене бросили. О том, що мене бросили, прямо говорить, свої ж. Мама 20 хвилин доказує, що русські своїх не бросають. Росію накрив масовий психоз. Від старого до малого. Ми внуки побідителі! Слава будущим защитникам Родини! Ура! За даними незалежної російської соціологічної організації «Левада-центр», 74% росіян підтримують дії окупантів в Україні. З них рішуче підтримують 42% респондентів. Ті цифри, які демонструють так звані соціологічні служби Російської Федерації, ну, вони можуть викликати певні питання з врахуванням того факту, що їх задають, ну, взагалі проводять ці опитування в країні з жорстким авторитарним режимом. І значна частина громадян відповідає не так, як вони думають, а так, як від них очікують. А як відноситесь к війні в Україні? Я не хочу відповідати. Чому? Опасно. Втім, за словами експертів, агресивно налаштованих росіян вистачає, і таких третина. Ти, звісно, Росія побідить. Я уверен на 100%. Що я знаю? Що нас і бояться. Так, да, реально. У мене багато друзів за границею. І нас і бояться. Коли бандерівців переб'ємо, тоді буде мир. Викручує росіян, коли в полі зору з'являється хтось із критичним мисленням. Нещодавно одна пасажирка маршрутки дозволила собі критику так званої спецоперації.
Вы поедете, вот куда вы суете, которые в галошах пошли воевать. В резиновых сапогах и танки, кубареты, все разворовано. Чергове опитування звичайних росіян, як вони ставляться до війни проти України, підтвердило – війна – то відповідальність не тільки Путіна та його поплічників. Знищення України, геноциду та страждань українців хоче багато ординців, які водночас досі продовжують розповідати брехню про братні народи. Карина Вакарєва, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».